Маємо рішення. Адекватних, нормальних, так, але ми сьогодні так. Шановний пан! Генерал тітушок міліції Ігор Моринець проявив сьогодні крайню, неадекватну, антинародну, антиукраїнську, прорежимівську, дегенеративну позицію тим, що відмовлявся тричі писати заяву на звільнення і відклав на понеділок. Ігор Моринець сьогодні припустився величезної помилки, направивши людей, точніше міліціянтів, проти людей, направивши одних українців проти других, які отримують цього 2000 гривень. Ви правду кажете? Кажуть, що менше. Я б за 2000 гривень не стояв би тут, їй-богу. Пропонуємо такий вердикт. Сьогодні ми всі вже втомлені. І я теж. Сьогодні ми вже одну будівлю взяли, навели там порядок, зняли там портрет одного хуйла, в якого є заводи в Росії, який не хоче вигравати війну. І я пропоную таке рішення. Зібратись силами, зібрати всіх людей доброї волі, всіх людей рішучих, всіх людей чесних, всіх людей, хто вірить в світлі ідеї української революції, і прийти сюди в понеділок і взяти штурмом будівлю міліції, якщо Ігор Моринець не пред'явить заяву про відставку. Не взяти штурмом, а зайти. Не взяти штурмом. Зайти. Вибити двері. Зайти. І вирішити питання про відставку Моринець. Оскільки у нас сьогодні не вистачає вже сил. Юра, чекати і слухати цю. Завтра в 12 часов збираємося тут, навіщо? Отут. Завтра в 12 часов. Пропоную проголосувати. Понеділок 16:00. Наведення порядку в Вінницькій міліції. Хто за? Є! Хто проти? Утримав. Тобою, брати. Тобою, брати, добру волю і підручні засоби для того, щоб змінити ситуацію в міліції. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом і до кінця! Доброго дня, допоможіть Тарику, у нього немає. Гімна! Хто займається оцією конторою? Мондаючи. Яким чином потім розпаковуються оці скриньки? Яким чином звітуєте про кошти, які ви витрачаєте? Кільком людям допомогли? Скажіть, будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Все, панове, до понеділка. Якщо проти когось, то зачинення. Ви були раду всі.